День Конституції України відзначають 28 червня. Цьогоріч виповнюється 21 рік, відколи Верховна Рада прийняла основний закон держави. Урочистостями на театральному майдані розпочалось святкування Дня Конституції. З нагоди свята лунали слова вітань представників місцевої влади і священнослужителів. Конституція, прапор, герб, гімн – це є незмінні атрибути кожної держави. Тому свято День Конституції є одним з найбільших свят нашої держави, є одним з найбільших свят для кожного українця. В цей день приємно згадати, що українці одні з перших, серед всіх цивілізованих країн мали свою конституцію. Це була ще прадавня конституція Пилипа Орлика. Але до цього часу історики і політики визначають, що це була одна із кращих, найбільш демократичних конституцій. Це подія надзвичайно суспільного значення, яка утвердила Україну як державу, затвердила її демократичні правові та свободи права громадян. Відзначення Дня Конституції не лише нагода вшанувати події 1996 року, а й привід ще раз згадати, що Україна є цілісною державою, яка має власний закон, кажуть тернополяни. Конституція України означає, що ми маємо власну державу. Це велике надбання і велике свято. Однозначно треба святкувати. Конституція – принципи, на яких будується держава. Тож захищати і дотримуватись її – обов'язок кожного. Це день, за який багато поколінь українців віддають своє життя. Найвищою цінністю відповідно до Конституції України є людина. Сьогодні наш обов'язок кожного представника органів державної влади, місцевого самоврядування, солдата – зробити все, щоб права людини, громадянські права були захищені кожного жителя України. З нагоди Дня Конституції відзнаки і подяки вручили військовослужбовцям, представникам силових і службових структур, діячам культури.